Вибачаюсь, одну секунду, я депутат Верховної Ради Тимошенко Юрій. Я сюди прийшов нагадати всій Україні. Люди, згадайте про наш гонор, про нашу честь. Бузина був останнім україножером, негідником і сволотою, яка навіть не мала права ходити поміж нас і дихати з нами одним повітрям. Коли він був живий, я особисто, прочитавши одну з книжок, мріяв тільки про одне. Якби колись зловити його негідником і сволотою, яка навіть не мала права ходити поміж нас і дихати з нами одним повітрям. Коли він був живий, я особисто, прочитавши одну з книжок, мріяв тільки про одне. Якби колись зловити його в Києві і набити добрячі пику. Я проти вбивства, звичайно, але не забуваймо того, хто є наші герої, яких невинно судять, а хто є той, вбивство кого їм пришивають. Я мати Олеся Бузини. І я хочу сказати, що шановний депутат неуважно читав твори Олеся і неуважно читав його публікації. Мій син справжній патріот України, повірте в це, і навіть сайт «Миротворець», який першим опублікував його прізвище і за кілька днів його було вбито, потім через буквально місяць було опубліковано, що Бузину не треба було вбивати, не дивлячись на його одіозність, він патріот України. І тому хай дає Бог вам здоров'я і хай він вас врозумить. І не можна вести себе так, як повів себе зараз депутат Верховної Ради. Нехай слухають його виборці і нехай зроблять оцінку, коли вдруге будуть іти голосувати. Тому що радіти смерті вбита молода людина, перш за все, не письменник, не журналіст. Мій син і людина на 46-му році життя, він говорив правду. Він не боявся говорити правду, не боявся, він не ховався, він не таївся, він не покинув Україну, він вмер за неї. Дякую за увагу, вибачте мені за мою трошечки емоційність, але саме отакі люди дали дозвіл вбити мого сина. Я поки що на цих двох людей, молодих людей, зовсім юних людей, вони мої внуки, я дивлюсь, але я жодного разу поки що не сказала, що вони вбивці. Ніде ви не знайдете, ні в публікаціях, ні на каналах, де я виступала, я ніде цього не сказала, тому що суд все вирішить. Я на цих двох молодих людей пальцем не показувала, але чомусь їх двох взяли. От чому? Це вже справа тепер їх і суда. Що стосується сьогоднішнього засідання, мені здається, що суд поступив по честі, так як це передбачено законодавством. Я вам дуже дякую. Чому вам дякую?